Ось в такому мобільному шпиталі надаватиме допомогу пораненим військовослужбовцям. Їх зможуть перевозити як в сидячому, так і в лежачому стані. Оперативну допомогу зможуть надавати також, коли автомобіль знаходитиметься в Русі. Тут зможуть також проводити і операції, якщо буде така потреба. Вже найближчим часом шпиталь планують тестувати. У нас є таке крісло для пацієнта, він може тут як сидіти, так і лежати, тому що це крісло, воно розкладається. Тут опускається головний кінець, от, і піднімається ножний кінець. Ось так от. От. Також у нас є тут портативний УЗД-апарат, він у нас може їздити по всьому мобільному шпиталю. Так от відкривається, є датчик, включаємо і, в принципі, у нас є своє УЗД тут на місці. Ось так от. Також там є два операційних стола. Ось вони. Буде працювати один хірург і один лікар-анестезіолог, а також дві медичні сестри. Цей автобус ми отримали з Німеччини завдяки допомоги волонтерів. Він розрахований як на евакуацію безпосередньо з району бойових дій, так і для виконання нескладних оперативних втручань в дорозі. Тут можна перев'язати судину в цьому, тут можна поставити дренаж, там торакоцентез зробити, тут можна імобілізувати кінцівку. Саме тут, що ще, тут можна зробити, в принципі, любу перев'язку. Є тут анестезіологічне обладнання і довести її заінтубовану вже на ШВЛі. Війна – це травматична епідемія, розумієте, тому дуже багато саме травм кінцівок. От, кінцівки, ампутації, от, переломи, вогнепальні, якісь поранення м'яких тканин, саме кінцівок їх найбільше, я думаю. Так, їх найбільше, а потім вже йдуть всі інші – животи, грудна клітка, голови. Марія каже, зараз лікарі ознайомлюються з мобільним госпіталем. Ще його будуть доукомплектовувати медичними матеріалами. Транспортувати зможуть до 10 травмованих одночасно, залежно від характеру поранень. Всередині мобільного госпіталю буде тепло, є генератор і додатковий акумулятор. За тиждень планують відправити авто на фронт. Мобільний госпіталь облаштований на базі 12-метрового автобуса Mercedes-Benz. Сконструювали його німецькі та українські інженери і лікарі у співпраці з громадською організацією «Інноваційний фонд». Вартість госпіталю – 150 тисяч євро. Для запорізьких лікарів це буде перший досвід використання такого шпиталю. Кажуть, очікують ще на подібні. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.